Дякуємо, Чернігів. Тут також є ваші земляки. Вітання вам. О, нас ЕР. Ми виробилися, ребята. Ані, зараз воно з'явиться. Ані, ну. Так. Такі картинки чомусь. Це Андрій сказав. Я дивлюся. Іде. Трохи менше стало на тисячу, бо нічого не відбувається, начебто. Толя, как думаешь, кто лучше, Путин или Янукович? А вы как думаете? Как на мене, одного поля ягоды. Кто вещает с Германии? Дайте, где вы вещаете, мы тоже посмотрим. Так. Народ, ще раз вас прошу. Відвертим провокаторам прохання не відповідати. Просто ігнор. Просто їх в ігнор. Да. Бачите, хтось написав провокаційну річ, пишіть щось нормальне. Просто... Пишіть на позитиві. Ми да. Позитивне... І підтримуйте людей, які пишуть нормально, і пишіть нормально. Так. Зразу ми їх витиснемо. Вони розраховують тільки на те, щоб нас зачепити. Це інтернет-тітушки. Інтітушки. Інтітушки, так. З трансляції забрали хештег Євромайдан? Ні, не забрали. Бо дуже сильно просив в Твіттері Євромайдан, щоб забрали хештег, прибрали. Тому що народ пише, ну ладно, коли ви пишете щось з хештегом Євромайдан. Коли пише народ, якусь ліву фішку. Це не від нас залежить, це люди самі можуть фішку. Ні, в Сербії я не був ніколи. Так, що тут ще цікаво? Добре, з вами був на мобільній камері Богдан. Зараз на стаціонарній камері залишається з вами Анатолій. Він буде далі з вами на Майдані. Якщо якісь питання є по допомозі до трансляції, ви можете залишити на спільно.tv@gmail.com. Також, якщо ви можете допомогти трансляції, теж можете написати так. Туди, вам дадуть координати, куди можна допомогти. Так, справа в тому, що якщо в чаті з'являються якісь там прохання перерахувати комусь кошти чи ще щось, це точно не ми. Якщо, ми якщо можемо вас... написати від аккаунта спільно ТВ, він в чаті... Він у чаті відображається червоним кольором. Але там не вказуються реквізити, там тільки є посилання, де чи на сайті нашому подивитися реквізити, чи у інформації до трансляції. Лучше хай бензин привозить. Що у вас з бензином? Півбака залишилося і вже немає. Можливо, зараз должны підвести, якщо то будемо. Для бажаючих допомогти, там я бачу, люди пишуть, пишіть на спільно.tv@gmail.com. Ось, і там звідти з цієї пошти вам надішлють реквізити. Всі будь-які інші реквізити, то є не наші реквізити. А також, якщо ви маєте якусь інформацію, є Twitter
спільно ТВ, два нижніх підчеркування, спільно два нижніх підчеркування ТВ, насилайте туди інформацію, бажано перевірену для подальшої публікації в Твіттері. Зараз на Майдані якесь затишшя. А ты домики видишь? Левую. Там флаг, три флага Украины держат. Блин. Жесть. О, стоп, что з'явилось. Глюкнув цей флеш проігрыватель. А? Опалівка, чесно кажучи, ще не спав. Чомусь не хочеться, чесне слово. Тут стільки енергії позитивної. Мабуть, я від Майдана підзаряджаюсь. Кожну рівну годину на Майдані ми співаємо гімн. Якщо можна, запалюємо ліхтарики, це наша така традиція, вона нас зігріває кожну годину. Піднімаємо, запалюємо ліхтарики всіх телефонів і показуємо, скільки голосів стоїть зараз на Майдані. Кожен ліхтарик – це наш голос. Наша впевненість. Патріоти України співаємо гімн разом. Наша мужність. Ще не вмерла. Нам, браття, згинуть наші горі, женьки, як роса.
скажем. Козацько. Слава Україні! Я хочу ще раз зробити технічне оголошення. Вибачте, мушу користуватися просто колонками, щоб всі студенти почули. Перша проблема. В них забрали особисті речі. Вони ніхто не мають мобільних телефонів. Дуже важко їх знайти. Ми дуже просимо. Біля мене стоїть координатор Андрій. Запам'ятайте його, будь ласка, всі. Він там стоїть під стелою і там на місці Олена у такій світлій синій курточці записує всі координати. Ще раз прошу і юристів, і журналістів підходити і допомагати, бо вони стоять, в них паспортів нема, телефонів нема, вони не знають, що робити. Дуже дякую. Андрій, координатор, представся, будь ласка, і скажи, де ти будеш. Мене звати Андрій Сидоренко, я буду постійно під стелою. Я був тут в ту ніч, це все бачив, мене самого так трохи погамселили. І тому ми хочемо зібратися усі, попрохати допомоги у юристів. Ми не можемо зробити звук голосніше. У нас зранку камера зламалася, ми взяли іншу, але тут мікрофон слабий. Дякую всім, хто з нами. Мало народу, тому виходьте. Я просто кажу, що я вітаю сюди. Настрій бойовий. Субтитры сделал DimaTorzok.
вечором збирається багато, найтяжче буде вночі. Зараз буде ще відбуватися вечором мітинг. Але я наперед хочу сказати кілька повідомлень для наших керівників по зовнішньому периметру. Отже, керівники по зовнішньому периметру, я до всіх не встиг підійти. О 7-й годині керівники по зовнішньому периметру ми проводимо нараду в штабному наметі, який знаходиться в Львів. Ми вас любимо, вас підтримуємо. Чекаємо нас. Зовнішній периметр Басарабка, зовнішній периметр Інститутська, зовнішній периметр Український дім, зовнішній периметр Проспілка і Глобус. Командири зовнішнього периметру о 7-й годині збираємося в штабному наметі позаду сцени. До того часу нас буде мітинг. Ми будемо повідомляти про план наших наступних дій. Але я до того закликаю. Вночі найважче. Я закликаю тих, хто приїхав особливо, хто попередню ніч спав, бо багато хто не спали. Лишаємося на ніч, нам можливо встояти тут, на Майдані. І вночі найбільш небезпечно. Але ми встоїмо, я переконаний, бо ми разом, сила, разом, спасибо сила, разом, сила, сила, разом, сила. Слава Україні! О 19-й буде вечір. Так, ми дякуємо шановному Андрію Поропію за координаційні наші настанови. Дуже важливо. Ми вже не спали третю добу. Ого! Оце вже знову зібралося. Велика, дякуємо, Закарпаття, ми також вам. Прекрасна, волелюдна громада України. Ми бачимо, що вже з'явилися нові таблички, навпаки, поїхали люди, всі стікаються в Київ. Це дуже важливо. Ми пам'ятаємо, ми тут, шановні друзі, на Майдані, і звідсіля почнемо. Наші будівлі, які ми звідсіля нікуди не підемо. П'ємо чай, ми підтримуємо будемо тут на Майдані, так що долучайтеся. Це дуже важливо. А Беркут на Банковій, це правда. Що сьогодні є декілька повідомлень. Перше з них, ну такі, тримаємося, можна сказати, позитивні. Це те, що Ангела Меркель зробила попередження і ноту владі України про те, що вона не задумала собі раптом силовий розхід цієї великої громади. Це дуже важливо. Ви знаєте, що Ангела – це провідний політик Європи. Ми дякуємо за підтримку Європейського Союзу. Також одне з приємних повідомлень. Ще в нас також є ситуація, коли Арбузов щось почав раптом виправдовуватися за Азарова і казати, що ми різко можемо повернутися до питання євроінтеграційних, і не треба нам вже стільки-то коштів, а треба стільки-то. Ну, ви розумієте, що вже, як то кажуть, злякалися. Але хочуть відкараскатися, як кажуть, малою, не буду називати зі сцени. Але ми насправді зібралися тут для великих завдань. Дякую польським братам за підтримку. Ви молодці. Дуже цікавить, дуже важливе. Але насправді волелюдну українську громаду обурив той факт, що наших громадян так безкарно можуть бити. І нам не потрібно зараз замилювати очі, що ми когось там знімемо, ми когось там покараємо, ми вам тепер зараз знову інше щось зробимо. Це все казки. Нам потрібна сатисфакція того, що ми маємо цих злочинців від найвищого до найнижчого, які були у цьому причетні, поставити їх перед народним трибуналом. Ваша підтримка нам дуже сильно допомагає. Шановні друзі, прошу до слова Михайла Головка, народного депутата. Слава Україні! Героям слава! Волелюдний
Майдане! Шановна українська громада! Українська революція триває! Ми, дехто скептики, не вірили, що українці здатні піднятися. Але сьогодні ми довели всьому українському народу і всьому світі, що ми будемо боротися за наше майбутнє, і ми переможемо! Наша революція призведе до великої славної перемоги українського народу над тими окупантами, які сьогодні плюндрують наші українські цінності, які розбивають голови молодим студентам і проливають українську кров. За це вони будуть покарані. Банду! Гей! Банду! Гей! Волюдний Майдан – це є перемога українців, це перемога українського духу, української сили, української звитяги. І ми довели, що ми утвердилися як нація, ми довели, що ми утвердилися як держава, і цей факт є незмінний. Наша перемога, в першу чергу, це є поразка Москви, і вони сьогодні лікті кусають. І розуміють, що ми поставили хрест на русском мірі. Ніколи Україна не буде під Москвою. Українці знають, як сказав... Це говорить Віталій Кличко. ...що залізо в вогні перетворюється на сталь, а народ в боротьбі на націю. Так ми стали цією монолітною нацією, яка подихом одним із биттям сердець зараз одностайно бореться в кожному куточку України за українську перемогу, за те, щоб українці стали господарями на своїй землі, щоб врешті-решт запанувала в Україні соціальна і національна справедливість. Ми переможемо! Ми переможемо! Ми переможемо! Ми є єдиними, ми бачимо однаково, як працювати далі, як досягати своєї. Слава Україні! Я зрозумію. Слава Україні! Слава Україні! Сьогодні має декілька локальних. Так. У нас там проби технічні є, чи що у нас там? Якщо мене чують кияни, якщо там прес-конференція, нам повинні були підвести паливо, так, тобто бензин, але десь екран, їх просто немає. Якщо хтось десь поруч є, підвезіть хоч пару літрів, тому що в нас там вже менше, ніж півбаку залишилося. Декілька локальних, невеликих, але перемог. Тих перемог, які... Я знаходжуся поруч зі стелою. Ще раз повторю, для киян, якщо хтось з киян небайдужих людей є, то, будь ласка, підвезіть нам бензину, бо в нас закінчується пальне. Зараз намагаються налаштувати трансляцію, це не на сцені, десь якомусь десь в прес-клубі дають прес-конференцію лідери опозиції, але виникли якісь технічні неполадки. Міністерство оборони до військовиків, до українських військових, офіцерів, солдатів. Ми би хотіли звернутися до представників правоохоронних органів, тих, яких сьогодні за. Краще б нам довірили, ми б краще передали б.
включаючи і переобрання українського парламенту, це є повністю зміна влади зверху донизу, в подальшому зміна системи влади в Україні. Тому що... Хлопці, налаштовуйте трансляцію. Люди вимагають трансляцію. Що, хлопці, в Фейсбуці? Де? Куда? Я в онлайні, в інтернеті. Да, стрім на ТВ. Понял. Що, можете засняти? Ну, ні, направлено зараз. О. Якщо хочете, то я можу вас зняти. Ні. То говорити потрібно сюди. Але тоді вас бачить не буде. А потім я вас покажу. Ми можемо підвести підсумки сьогоднішнього дня. Ми ставили декілька завдань, і частина з цих завдань виконана. Перше, я розпочну з українського студентства. Сьогодні наші адвокати брали участь в судовому засіданні. Всі 30 студентів, яких намагалася влада притягнути до... Ми можемо підвести... Підсумки сьогоднішнього дня. Ми ставили декілька завдань, і частина з цих завдань виконана. Перше, я почну з українського студентства. Сьогодні наші адвокати брали участь в судовому засіданні. Так, Олександр, достели. Всі 30 студентів, яких намагалася влада притягнути до адміністративної відповідальності, звільнені від такої відповідальності. Друге, сьогодні була ще нарада Київського національного університету, на якій була присутня голова Комітету Верховної Ради України з питань освіти Лілія Геневич, народний депутат України Володимир Яворівський. І за результатами цієї вченої ради прийнято рішення, де визнано право студентів на участь у мирних протестах. Третє, ми сьогодні зустрілися з студентським співтовариством і напрацювали юридичний механізм, як студентів захистити від відрахування у тому випадку, якщо вони беруть в акціях протесту відповідну участь. Всі студенти, які борються за Україну, будуть їхати на науково-практичну конференцію «Як я боровся за Україну». Наступне, що стосується страйків. Вже в трьох областях оголошені страйки. Це Львівська, Івано-Франківська та Тернопільські області. Ми далі працюємо над тим, щоб страйки розпоширились на всю Україну. По низці органів місцевого самоврядування прийняті відповідні рішення, як у Київській обласній раді, як по іншим обласним радам, і не вдалося сьогодні прийняти рішення в Одеській міській раді, яке би підтримувало Віктора Януковича. Так вони сьогодні голосів і не набрали. Що стосується міжнародної реакції, ми сьогодні мали зустріч з 28 послами країн-членів Європейського Союзу і ще 4 посла. Посол Сполучених Штатів Америки, посол Канади, посол Швейцарії, посол Японії. І вважаю, що ця зустріч була дуже ефективною, тому що Сполучені Штати Америки устами посла США в Україні чітко заявили, що не буде жодного виправдання розгону силовим методом мирного протесту. Також сьогодні канцлер Німеччини устами речника канцлера заявив про те, що ні в якому випадку неможливо розганяти мирні протести українців і що вони шанують наше право на мирні протести. Голова Європейського парламенту сьогодні висловив підтримку мирним протестам і так само застеріг Віктора Януковича і українську владу від будь-яких спроб розігнати мирні протести. Іншими словами, пішла широка міжнародна реакція, яка застерігає Януковича від застосування сили. Наше завдання на завтрашній день. У нас єдине ключове завдання – розглянути основне питання. Це резолюція недовіри Кабінету міністрів України. І ми знаємо про те, що після того, коли комітет парламенту проголосував за підтримку даної резолюції, Віктор Янукович дав чітку вказівку регіоналам не голосувати за відставку Кабінету міністрів України. Ми звертаємось до кожного депутата, який завтра прийде до парламенту і буде голосувати відповідно до цієї резолюції. Той, хто не проголосує за резолюцію, означає, що він так само несе відповідальність разом з усіма організаторами побоїща, яке відбувалось на Майдані, коли озвірілий Беркут бив дітей.
Він так само несе відповідальність за все, що відбувається в країні, в економіці, в соціальному секторі. І він так само несе відповідальність за те, що зірвана угода з Європейським Союзом. Також другим пунктом ми чітко заявили необхідність зупинки політичних переслідувань в країні. Звільнення Юлії Тимошенко та звільнення трьох активістів, які зараз незаконно утримуються в слідчому ізоляторі. Ми очікуємо на реакцію депутатів від партії регіонів і на те, що завтра резолюція повинна бути прийнята, а уряд Азарова повинен бути відправлений в відставку. Їх є за що відправляти в відставку. І наостанок. Сьогодні здивувався приємно висловом Віктора Януковича. Він сказав, що вони будуть слухати народ України. Ми запрошуємо Віктора Януковича на Майдан. Я думаю, збереться декілька десятків мільйонів українців, і вони йому все скажуть, що він ще не почув. І останнє. Ми звертаємося до працівників Беркута. За нашою інформацією, сьогодні планують штурмувати Київську міську адміністрацію. Ми наголошуємо, що ті люди, які знаходяться в Київській міській адміністрації, це є декілька тисяч людей нині. Це люди мирні, які скористалися своїм законним правом перебувати в тому приміщенні, яке належить київській громаді. Люди туди приходять для того, щоб погрітися, для того, щоб по кілька годин переспати, перечекати. Ми маємо повний контроль в тому приміщенні і запевняємо вас, що люди знаходяться тільки в коридорі, люди знаходяться в актовому залі, усі приміщення робочі, вони є закритими. Вночі сьогодні приїжджав керівник київської міліції, він персонально обійшов разом з нашими активістами усі поверхи, він був задоволений тим, що побачив, оскільки не було проникнень ніяких приміщення. Люди знаходяться тільки в тих залах, де це можливо і де це не наносить загальної шкоди. Тому ми звертаємося сьогодні до Беркута. Ні в якому випадку не йти на штурм, ні в якому випадку не повторювати оцієї кривавої суботи і кривавої неділі, які були у нас тут в Києві. Бо ви розумієте, що ситуація зараз просто може ще більше загостритися, і все у ваших руках. І пам'ятайте, що там можуть бути ваші діти. Він, будь ласка, якщо заблокувати твої дороги з Києва, і тим самим підрозділ, то він не обійде і держави наші суспільства, а ніхто не дає один не вийти. Тому що ви говорите? Наразі ми оголосили загально міський київський страйк, звернулися до областей, щоб були проведені страйки по Україні. І наразі те, що ми заблокували, це ми заблокували тут в центрі Києва відповідні дороги для того, щоб обмежити вхід провокаторів, тітушок так званих, які зараз просто такими стаями ходять тут, шнирять зараз тут по Києву, для того, щоб їх не допускати на місце, де відбуваються мітинги, ми відповідним чином локалізувати ці провокації. Відповідаючи на ваше запитання, хочу також звернутися до всіх українців. Будь ласка, не будьте байдужими, приєднуйтесь до нашого страйку. Це дуже важливо. Якщо ми пропонуємо побиття палками міліції, то таке буде повторюватись ще не один раз. Будь ласка, приєднуйтесь до нас. Від вас, від кожного особисто залежить ваше майбутнє. Майбутнє нашої країни. Не будьте байдужими. Змінити ситуацію локально, звертатись до Захарченка, щоб він проникся і більш цього не робив. Коли вони піднімають руку на дітей, які без прапорів, без політичних символіки, вимагають тільки жити в європейській країні і проти них пускають спецпідрозділ Беркут, ми розуміємо, тут прохати вже неможливо. Потрібно змінювати владу. Дозвольте, я відповім на ваше запитання додатково. Сьогодні ми мали зустріч з послами. Було чітко сказано, що вчора умисно, за конкретною вказівкою, спецпідрозділ Беркут
ці тітушки розбивали відеокамери безпосередньо журналістів і полювали на журналістів. Ми передали список всім 28 послам ЄС і 4 послам, про які я вам сказав. Тому сподіваюсь, що із цього питання у нас слабенька камера. Якщо є можливість комусь допомогти, хочу вам продемонструвати конкретний приклад конкретного народного депутата Олексія Кайди, який вчора отак руками став на захист журналістів, і от знаслідок оцього оцієї дії народного депутата України. Черепно-мозкова травма. Прошу дуже. Оце він дістав від тітушок, оце він дістав від Беркуту за те, що захищав журналістів. Я вас запевняю, що звісно, що ми будемо захищати всіма можливими методами не тільки журналістів, але й всіх мирних людей. І тих, які виконують свою роботу, і тих, які мають право на протест. Зачекайте, будь ласка, давайте ваше запитання. Вчора відбулась дуже значна подія. Зібралась по інформації Reuters, яка опирається на спутнику систему Google, біля 800 тисяч людей. Спосередньо ми посилаємось на ці джерела. А люди вийшли. Люди вийшли тому, що хочуть жити в нормальних цивілізованих умовах. І не хочуть жити при диктатурі. Вони не хочуть жити при корупції. Вони хочуть жити при нормальних цивілізованих правилах і гарантіях. Вищим, яким є, з яких є свобода та захист кожного громадянина. We appreciate the support of our Polish friends. And that's really great because, you know, people of Ukraine are inspired with the EU integration idea. And today we communicated with the foreign minister of Poland and with the ambassador and with a number of people who support Ukraine and Ukrainian people who had a peaceful rally in my country. But the thing is, it's great that the door of the European Union is open for the Ukrainian people. But this president will never enter this door. But the next president will definitely do it. Тітушки – це люди російського? Тітушки – це є люди, яких наймає влада, зокрема партія регіонів, для того, щоб вони чинили провокації. Ми показували неодноразово, в тому числі завдяки вдячні представникам засобів масової інформації, які, наприклад, кілька днів тому назад показали, як ті тітушки висипувалися напроти Верховної Ради в Маріїнському парку. І на сьогоднішній день, за нашою інформацією, їх є близько задіяно 5 тисяч цих спортсменів, які за гроші виконують вказівки теперішньої влади. І буквально кілька годин тому назад ми отримали інформацію, що ще додатково 3 автобуси з Полтави виїхали в сторону Києва. Охоронені зараз стабі, ну, які були на банківській вчора, вони казали, що тітушки захопили київську адміністрацію і окрилені перемовою пішли на банківську. Вони пішли на рахунок тих тітушок, що ви в Києві. На рахунок тих тітушок, хто захопив київську адміністрацію. Ніхто ніяку київську адміністрацію не захоплював. Інша справа, що коли йшла колона напроти київської адміністрації, з натовпу вийшло, невідомо звідки, десь справи чи звідки, вийшла група так званих тітушок, які почали провокаційно бити шиби, бити двері. Більше того, зразу моментально наші активісти їх зупинили, і я так само дякую засобам масової інформації, які ті кадри показали. Зразу було озвучено, що це є провокатори, зразу було озвучено, що це є люди, які найняті теперішньою владою. Вони почали втікати від наших активістів. В результаті вони залишили на місці злочину, а це фактично вони чинили злочин. 2 пакети з так званим коктейлем Молотова. І вони, власне, хотіли, за нашою інформацією, підпалити приміщення київської адміністрації. Нам вдалося локалізувати цю провокацію. Окрім того, після того, як були затримані деякі з тих тітушок, ми взяли їхні прізвища і передали їх, звичайно, міліцію. А що ми мали робити? Після того міліцію, ви задали запитання, послухайте, будь ласка, зараз передали їх міліцію.
інституції правоохоронних органів.